Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 27 липня, середа, і я зараз коротко розповім вам, чим жив Маріуполь протягом дня. Сьогодні ми дали на сайті другу частину нашого матеріалу про ММК імені Ілліча, хто зараз керує віджатим у Ахметова підприємством. Дякуємо за співпрацю з усіма людьми, які надіслали нам інформацію і розказали те, що вони знають. До речі, сьогодні Forbes опублікував дуже цікаву інформацію, згідно з якою власник маріупольських заводів Рінат Ахметов став бідніше на 64%. І я, чесно кажучи, дуже не заздрю тим людям, які зараз віджимають його майно, бо він повернеться і не знаю, що буде з цими людьми. Фільтрація в Маріуполі. Така от новина, грустно-печальна. Фільтрацію раніше люди проходили в селищах навколо міста, але починаючи з сьогоднішнього дня, окупанти дали таку можливість, прямо такий привілей, робити людям безпосередньо на території Маріуполя. І вже сьогодні вишукалась черга із бажаючих отримати фільтрацію. Черга не тому, що люди дуже щасливі, а тому, що без цієї довідки, без цього папірця, вони не можуть вільно пересуватися містом, виїжджати за межі міста і повертатися в зворотньому напрямку. Дивна історія, люди дуже швидко призвичаються навіть до такого сюрреалістичного явища, як фільтраційний табір, фільтрація. До речі, ні в окупованій частині Запорізької області, ні в окупованій частині Херсонської області фільтрацію не проводять. Це такий привілей для Донеччини. І хотілося б мені дізнатися, чому. Чого так бояться окупанти саме в Маріуполі та в інших містах Донецької області? Ну, коротше кажучи, не дуже люблять нас росіяни. І цим вони демонструють свою поведінкою це. І не тільки фільтрацією, але і ставленням до гуманітарної допомоги. З сьогоднішнього дня тільки діти почали отримувати гуманітарку. І взагалі з цим дуже великі проблеми. Паралельно з тим, як зникає гуманітарка, зростає потреба людей у безкоштовних їдальнях. Їжа там дуже скоромна така. Це перша страва, каша і компот або чай. Але черги дуже великі, попит є. Люди не мають грошей в Маріуполі. Хоча є пропозиція щодо продуктів харчування. І ще одна така новина. Вчора окупаційна адміністрація Донецької Народної Республіки, так званої, нарешті ухвалила рішення, як вони будуть вчиняти з квартирами, власники яких поїхали, а проникнути в які приміщення дуже потрібно через проблеми з комунальними послугами, там електрика, вода. Вони вирішили, що будуть створювати спеціальні комісії, які будуть взламувати квартири людей і кажуть, що потім будуть їх в зворотньому напрямку запечатати після того, як вони там перевірять комунікації, які їм потрібні, знаючи, які настрої зараз, яка взагалі атмосфера і яка ситуація з крадіжками, з тотальним мародерством. Маю сумніви щодо зберігання майна людей, але, чесно кажучи, навіть через побоювання втратити якісь там свої тарілки чи пилососи, не варто повертатися в місто, бо це небезпечно. Все компенсуємо, все Росія, все з неї стребуємо після нашої перемоги. І позитив намагаються створювати окупанти, хочуть цим завершити свій огляд минулого дня. Вони обіцяють відновити рух трамваїв в Маріуполі. Скажу одразу, що трамвай була дуже проблемна історія навіть до війни, бо це найбільш аварійний такий сектор транспорту Маріуполя, а відновлення було найбільш дорогим. Рельси давно потребували заміни, і сума, яку
варто було сплатити за заміну рельсів, рельсового полотна, вона була така величезна, що дешевше було замінити одразу весь тролейбусний парк Маріуполя. Розумієте, то точили дискусії, чи потрібно взагалі нам трамвай зберігати на майбутнє. Але окупанти обіцяють людям відновити рух трамваю в місті, де досі немає електрики більше, ніж половини будинків міста. І це такий популізм, який просто жахає. Тому, люди, це ще один дзвіночок. Не вірте. Не вірте тому, що вам обіцяють. Чекайте Україну і працюйте на перемогу. Дуже дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми будемо його розвивати і дещо цікаве ще готуємо для вас. До побачення.